Дійсно, залишається до сьогоднішнього дня. І це дійсно проблема, нас не чують, ми дійсно дезорганізовані, бо проблематика споживча для кого є своєрідним піаром для просування кар'єрних інтересів, для когось є виключно бізнесом, коли публікують замовні дослідження і заробляють на цьому гроші. Для нас це реально біль, наша організація найстаріша з найактивніших в Україні. І це дійсно ми всі 15 років витратили на те, щоб донести до споживача, які ризики очікують його за межами його помешкання в реальному житті. І сьогодні дійсно проблематика залишається такою, як і 57 років тому, навіть більш актуальніше. Я припустився помилки, я не представив всіх учасників, які сьогодні знаходяться за нашим круглим столом. Я почну ліворуч від мене. Андрій Щербак, представник Державної фіскальної служби, наскільки я так розумію, це податкова поліція. Міліція. Вибачте. Юрій Ярмоловський, Державна фіскальна служба, єдиний, я не знаю, департамент який. Аудит. Департамент аудиту. Ну, мене ви знаєте, Олег Цільвік, заступник голови правління Союзу споживачів України. Поряд зі мною Максим Несміянов, виконавчий директор Союзу споживачів України. Я так розумію, напевно, більшість з вас його знають, бо він є провідним експертом і консультантом практично всіх споживчих програм на провідних телеканалах, а на окремих каналах він навіть ведучий програми «Споживач». Дуже дякую, що знайшов час долучитися. Далі Олександр Васильчук, представник Міністерства економіки та торгівлі, економічного розвитку та торгівлі. Олег Рубан, голова головного управління Держпродспоживслужби в місті Києві. Та Євген Школа, представник компанії «Samsung». Сподіваюсь на фахове обговорення з усіх сторін цього ринку. Споживачі, бізнес і регулятори. Я хотів би зазначити, що споживач – це дійсно, як сказав Джон Кеннеді, рушійна сила економіки. Якщо він казав тоді в 62-му році, що дві третини споживчих витрат у валовому внутрішньому продукті, то сьогодні в країнах Європейського Союзу це 57%, в Україні це 86%. Тобто споживачі в Україні визначальна рушійна сила, я думаю, економічного розвитку. Тому забезпечення прав споживачів належить саме до політичних пріоритетів держав з розвиненою економікою.